ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Друзі, усім привіт! Слава Україні! Ви на YouTube-каналі Футбол24 і в нас перший постліго-чемпіонівський епізод про фентезі АПЛ. Володя, привіт! Привіт всім! За Лігою Чемпіонів вже трошки затьмарились спогади про попередній тур Прем'єр-ліги, але ми спробуємо пригадати і почнемо цього разу з мене. Мені особливо нема чим хвалитися. Перший відверто провальний тур для моєї команди. Ми зараз швиденько відстріляюся і потім буду сидіти тихенько і мучитися від того, як Володя грітиметься в променях єгипетського сонця. Та-та-та-та-та. Всього 36 очок, при середньому 44. Дуже сумне місце в рангу туру. 8 231 тисячі. Я не впевнений, що я в принципі колись опинявся на такому місці. Так, але дуже багато людей насправді зіграли погано, тому я опустився лише з, типу, не випав навіть з 1.5 мільйона. Я був десь на 700-тисячному місці, тепер 1 400 000. Ну, не все так погано, не все так страшно, як може видатися. В нашій групі я, правда, опустився з 12 аж на 24 місце одразу. Ну, але відставання там не такі великі, сподіваюся, зможу ще вихрапатися. По команді. Єдиний, хто мене потішив в команді, це Олександр Батькович Зінченко. Дуже приємно, що його випустив в складі. Він, крім кліншита, ще спіймав одне бонусне очко, 7 балів набрав. Його колега Сака теж зробив асист. Приніс мені хоч щось, а всі інші – це просто сум і печаль. Мій суперхіт випустити Тернера замість Флекена дав мені аж плюс 1 бал. Скажімо, змусив мене подивитися матч Nottingham Forest Burnley. Я не уявляю, за яких інших обставин я міг вімкнути цей матч в понеділок ввечері. Тут подивився. До честі, Nottingham не так багато мені дали створити Burnley, але ті все ж забили. Дуже гарний гол, до слова, хто не бачив, можете глянути. Ну таке. Чіло раптом взагалі не вийшов в стартовому складі Челсі. Почеттіно здивував. Випустив Михайла Мудрика замість Чилвелла. Як би це парадоксально не звучало, але так і було. Чилвелл вийшов останні 10 хвилин, нічого зробити не встиг. У Догі божевільний матч проти Шеффілда, де Тоттенхем пропустив, потім компенсований час Леру в перемогу. Ну, очок мені це принесло. Не принесло. Те саме з Медісоном. Бимо виявився звичайною людиною. Не здатний забувати прямо в кожному матчі. Ну, нічого. Сподіваємося, скоро він поверне свої якості робота. Дует Манчестер Юнайтед продовжує мені тріпати нерви. Брайтон просто зблокував Юнайтед. Один гол забили таки, але жоден з моїх героїв до цього не долучився. Холанд чудаком робиться щось взагалі неймовірне. Зрубша байдуже те, що тому що він прям всіх був капітаном, він всіх є. Ну а скільки він там, 4 чи 5 бік-ченсів змарновує, оце просто караул. І при цьому в матчі Ліги Чемпіонів це згодом продовжилося. Типу Холанд почав тринькати моменти якоюсь неадекватною швидкістю. Дивно. Я думаю, що Холанд скоро буде як Міша Кополовець, знаєш? Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Ну і Джексон. Цьому вже не звикати, не забувати моментів. Чоловік мене не втомлюється розчаровувати з першого туру, коли я його взяв. І що найвеселіше, це нападник, який за 5 турів встиг хопити 4 жовті картки. Всі прям на рівному місці, там, типу, за якісь скандали з арбітрами, розмови і так далі. П'ята картка – це дискваліфікація на один матч. Тому я розкрию секрет. Ніколаса Джексона в моїй команді насправді вже немає. Еступіньян. Шок. Зараз я до цього дійду. Еступіньян не зіграв, до речі, проти Юнайтед. Ймовірно, через те, що він повертався з міжнародних матчів, десь, може, трохи був втомлений. Вийшов Лемпті, який, до слова, теж непогано зіграв. З першого Стопіньяна є трошки конкуренції. Але, я думаю, він все ж буде грати. Наступний тур з Борнмутом, ми його міняти не будемо. Так, ну і мої ходи треба якось рятуватися. І я вже зробив перший хід для того, щоб трошки виграти на зростанні ціни. У мене в команді з'явився ніхто інший, як чемпіон світу, пан Альварес. Я взяв Жуліка замість Джексона і зробив це вчора, коли він коштував 6,8. Сьогодні він коштує вже 6,9. Тобто мені вдалося зекономити гривника.
в цій справі. Причому я думаю, що Джексон завтра ще й подешевше на 0-1. Я не здивуюсь, тому що не я один такий мудрий. І не я один, до речі, купую Альвареса, тому що від нього вже понад 650 тисяч трансферів цього тижня. Ну і не дивно, що він дорожчий. Не дивно, що його люди купують, особливо після того, як він ще в лізі чемпіонів. Круто виступив. Ми з Володю говорили про Альвареса ще перед стартом сезону, коли було відомо про травму Де Брюйне вже. І ми, типу, розглядали його як варіант. Єдине, що викликало сумніви, це ігровий час, як, типу, всі гравці в атаки Манчестер Сіті, крім Холланда. Але, що ми бачимо? 90 хвилин, 90 хвилин, 90 хвилин, 89 хвилин і 90 хвилин. І наступний матч він розпочне на лаві. Це, блін, просто факт. Я правив з розумінням цього, що він почне на лаві. Найімовірніше наступний матч. Тим більше, що Гвардіола на присутці назвав його almost undroppable. Бо майже такий, що неможливо витягнути зі складу. Я думаю, що так і буде. Але я сподіваюся, що, типу, наступний матч він почне на лавці, а наступні 4 знову в старті після цього. Ну і зрештою проти Ноттінгема він теж вийде десь там в перерві, бо рахунок буде 0-0 і віддасть 2 асисти Холланду. Нарешті надпусті ворота. От, це один мій трансфер. У мене є 2 безкоштовних трансфера. Не виключено, що я наважуся викинути і другого свого гравця Челсі, тобто повністю позбудуся цієї команди, яка мені тріпає нерви. Чіло, який втратив місце у чогось в складі. Тобто я не здивуюся, що він зараз знову вийде проти Астон Вілли, але, типу, є прецедент, що, типу, не факт, що він тепер залізний гравець основи. Тому, мабуть, я таки позбудуся Чіло і візьму замість нього наймовірніше Свена Ботмана. Або, можливо, навіть Тріп'єра. Тому що календар Ньюкасла дуже класний. Ми вже про це говорили і минулого разу. У них справи налагоджуються. Навіть попри свій поганий календар на старті, вони все одно допускали небагато моментів. І зараз у них Шеффілд, Бернлі, Вестхем, Крістал Пелес, Вовки. Раз, два, три, чотири, п'ять найближчих турів. Дуже класні. Потім Арсенал, але після Арсеналу одразу Борн. Тому я думаю, що не гріх буде навіть зробити і Ботмана, і Тріп'єра. Я не робитиму цього за мінус 4 точно, тобто я не зроблю цього одразу. Але в цьому турі я, мабуть, візьму собі замість Чілола Ботмана або Тріп'єра. Ще буду між ними думати. Трошки глобальніша в мене стратегія на наступний тур. Одразу поділюсь, може комусь буде цікаво і собі таке замутити. Я ще не впевнений, що це буду робити, але ми вам розповідали про подвійний тур в Лутона. Володя вже собі припас Морріса. Я, можливо, зроблю таку штуку, що візьму собі Морріса на цей 7-й тур, коли в мене буде одна заміна. Але Морріс — це не та людина, яку б я хотів мати в команді довго. Тому є шанс, що я візьму Морріса в 7-му турі. І вже на 8-й тур активую Wildcard. Це дозволить мені легко інтегрувати в команду Салаха, якого я сам прохочу. Це була у нас така головна, це була у нас головна інтрига перед стартом, та? Брати Салаха чи не брати. І Володя виявився проїться ситуація. Я не буду згадувати, що він Салаха чуть не скинув там після кількох перших турів. От, але так як грає Салах, і те, яким в Ліверпулі стає календар, в Ліверпулі теж суттєво покращується календар, там багато класних матчів буде. Салаха хочеться. Особливо на фоні цих моїх провальних виступів у обох гравців Манчестер Юнайтед. Я обох їх готовий скидати. Якось по черзі будемо розбиратися з ними. От, і там потім в Тоттенхема теж календар класний, після зараз у них Арсенал, Ліверпуль, а потім кльовий календар. І оця от Wildcard дозволить мені запхати одразу і Салаха, і Сона, якщо я захочу там продублювати собі Тоттенхем. Така от, можливо, стратегія на перспективу. То 7-й тур плюс Морріс для того, щоб зіграти в подвійному турі. І 8-й тур я викидаю Морріса, беру Салаха і Сугінчого з допомогою Wildcard. Така от ідейка в мене. Сподіваюся, дозволить мені суттєво покращити моє становище. Ніби все, я сказав, що хотів. Давай, тішся. Тіш нас всіх своєю командою. Сипле сильно рани. Отже, я продовжую потихеньку рухатись вгору. І в нашій лізі я вже 7-й. Правда, з 18-очковим відставанням від лідера. У світовому рейтингу я залетів у 375 тисяч, і це, напевно, мій найкращий показник взагалі в історії виступів фентезі. Але коли я дивлюся на лідера світового рейтингу і відставання в 100 очок, то мені, чесно кажучи, трохи зле робиться. Такий собі рівень. Отже, Роберт Санчес — це моя локальна перемога.
цьому турі. 10 очок, кліншит, 3 бонусні, ще один бал за 4 сейви. І оскільки в мене не було ні Стерлінга, ні Джексона, і іспанець завдяки цьому сухому матчу з Челсі допоміг мені розібратись з тими людьми, в яких вони є, власне, гравці атаки лондонського клубу, зокрема з Віталік. Я не міг цього пустити. Чілвели у нас бубликом, в принципі, ти все сказав. Він нічого не встиг, хоча ні, він встиг. Він ще заробив жовту, а міг одне очечко та й принести. Не склалося. Але думаю, що Чілвел залишиться в команді. В Челсі все ще хороший календар. Далі Вілла, Фулхем, Бьорні. Так що цього гравця я точно не позбудуся. Вокер. 2 бали. І матч Сіті проти Вестхема мені от нагадував те, що відбувалося і в Лізі Чемпіонів з Реною Зв'язкою. Ну, тотальна перевага Манчестер Сіті, купа моментів, зокрема Верліна Холланда, про якого ти вже згадував, в нього було аж 5 великих шансів. Реально, в нього якесь таке міні-прокляття, напевно, зараз. Будемо сподіватися, що він скоро його подолає. 2,5 XG в чоловіка проти Вестхема. Так. Одного Холланда, 2,5. Мохамед Салах. Здається, вирішив позмагатися з Лео Мессі за звання асистент року. 2 гольові передачі, 2 бонусні, 10 очок. І це теж гравець, який в мене поки що робить різницю. І так, я ледь його не позбувся, визнаю, було таке. Але зараз він в мене такий залізобетонний просто гравець, основи. І я навіть не думаю його позбуватися, якщо чесно. Так буває. Часом життя нас вчить. Езе – це мій біль і рідка радість. Цього разу це знову біль. 3-1 поступилися вони в гостях Астон Віллі. Ну, загалом, знову подивишся на цифри, знову хороший матч в Езе. Ну, майже за всіма показниками. Там 0,5 XG, 2 удари в створ. Дриблінг взагалі космічний, ну, але реалізація підводить. І от я подивився цифри, трішки покупався. Езе зараз третій за неефективністю в АПЛ, тобто третій найгірший за цим показником. В нього цей XGE мінус 2,2. Ну, тобто це знову ж таки говорить про те, що з реалізацією в чудака дуже серйозні проблеми, але ну, якось рука не піднімається зараз його на найближчі тури заміняти. Фулхем, Ноттінгем Форест після МЮ. І він все ще посідає друге місце серед усіх гравців АПЛ за кількістю ударів. 6-те за кількістю ударів створ. Ну, тобто він створює регулярно. Єдина його проблема – це реально. Я ще про це говорив, здається, десь там після першого чи другого туру, що він якось не з холодною головою підходить до виконання вже на завершальній стадії. БМО, в принципі, ти вже все сказав. Загалом провальний матч і дуже низький показник XG, всього 0,2, але далі Евертон і Ноттінгем, і немає сенсу зараз такого гравця викидати. Я думаю, що навпаки багато хто його захоче у своїх командах. Сака, ти теж, в принципі, все сказав. Асист і такий справжній герой Арсенала Тросард зараз взяв на себе роль першої скрипки, він і перемогу над Евертоном приніс, і в Лізі Чемпіонів забивав. І це, напевно, теж такий буде один з найбільш бажаних гравців, я думаю, при виборі, враховуючи травми Мартінеллі, Едегора. Моріс. Ось Моріс. Я не хочу казати, що це неправильне рішення відразу, тому що ще є час, є ще оцей подвійний тур, про який ти вже згадував. Але в мене був Жоао Педро, і саме замість нього з'явився Моріс. І що ми бачимо? Жоао Педро виходить на заміну і забиває Манчестер Юнайтед. 7 очок, і Моріс в мене всього з 2. І ну, тим паче, що заради цієї заміни мені довелося ще продати Габріела, тому що я не вписувався в бюджет. Тому фактично він мені коштував значно більше. Але
Я сподіваюся, що він ще надолужить згаяне. Так, я погоджуся з тобою, що це не на довгострокову перспективу, ще от поки оцей календар в Лутона хороший, він в мене буде, а далі вже будемо дивитися, що робити. Холанд, про Холанда ми вже все, в принципі, сказали. І щодо цілей, ти знаєш, я думаю, що, напевно, не буду робити якихось різких рухів. Я просто отак прийшовся по команді, здається, досить все збалансовано. Так, я би хотів, звичайно, Альвареса, який набрав там божевільний хід, але не можу собі цього дозволити, і мені доведеться там точно йти в якийсь мінус, щоб його взяти. А зараз я не бачу сенсу там скидувати Саку, Рашфорда чи навіть того ж Чілвела. Тобто ось тут мені доведеться просто зачекати, можливо, до вайлдкарт і тримати кулички за те, щоб Аранья, тобто Павук, зрештою опинився на лаві запасних. Вибачте, хто вже його взяв в свою команду. Вже ти вже, в тебе вже Педро залишився на лаві запасних. Дуже тобі це помогло. Є таке. Тобто трансфері ти не плануєш на своїй? Ну, поки що не планую, так. Та. Я теж придивлявся те, що ми говорили попереднього разу. Тріп'єр, Шер, Ботман, захисники Ньюкасла зараз на Шеффілд. Це досить класна опція. Але не бачу я поки що сенсу. І зрештою, кого мені там знімати? Ступінян, Вокер, Чілвел, Удогі. Це якийсь такий хід зараз тимчасовий, мені не подобається. Ти, очевидно, будеш випускати Ступін'яна на цей тур? Так, розумію. Замість Удогі чи замість Чілвела? Думаю, що все ж замість Удогі, оскільки Арсенал у них дербі, те, як Арсенал грає в атаці, та й зрештою Тоттенхем грає класно в атаці. Думаю, що це буде результативна гра, і все ж Удогі в мене опиниться на лаві запасних. Ну, з нашими командами закінчили тоді, і ще глянемо в нашу групу, яка там ситуація. Гадаємо, перед попереднім туром у нас було двовладдя, але тепер лідер залишився один – Том Холланд, він же людина-павук. Чек. 57 балів. І одноосібне лідерство в 329 очок. Подвійний захист Арсенала зробив свою справу, тут і Габріел, і Саліба, і капітан Салах. Оце у чоловіка називається сталеві кохонець. Холланд був проігнорований з його жалюгідними 6 балами. Але який би це був провал, якби Холланд забив свої, додай би половину своїх моментів. Але цю гру неможливо виграти без частинки удачі, і Холланд Том вгадав. А вони ж однофамільці просто. Він знав, що Холланд не забиватиме моменти свої. Діабі, оце дуже класний, до речі, хід. Я теж, те слово, до нього приглядаюсь десь на майбутнє. Це як один з персонажів на Wildcard, який би дозволив здешевити бюджет і взяти собі Салаха. Встановили календар хороший. Діабі – це класний такий вибір. Він і гол забив в цьому матчі, але його скасували через офсайд. Ось така команда нашого лідера. 6 очок нього переваги, так? Над Дем'яном Руденко. І ще на 3 бали позаду Дмитро Томашевський. Володя, як він вже сам казав, на 7-й сходинці і 18 що програє. Ну, нагадаю, що ми після 7-го туру роздаємо щонайменше першу пачку призів. Там далі буде видно. Не все від нас залежить. І нагадаємо, що Володя нічого не отримає. Це теж важливо. Можете мене не враховувати. Хотів би сказати, що я теж нічого не отримую, але я боюсь, що це і так зрозуміло. Я опинився на 24-й сходинці. Ми вже все ми сказали, що хотіли, все обговорили. Залишається лише побажати успіху всім і нам. Наступний тур буде трошки простішим і результативнішим, бодай, ніж попередній. Володя, бувай. Як завжди, приємно поспілкуватися. До зустрічі.